Євгеній Бондаренко – кам'янчанин. До повномасштабного вторгнення працював таксистом. А після початку Великої війни пішов захищати країну. 27 лютого 2022-го вже став до лав Нацгвардії. Отримав орден за мужність. А за рік 1 травня загинув на Луганщині. Дружина полеглого героя Анастасія згадує чоловіка зі сльозами на очах. Це була надзвичайно добра людина. Він був дуже веселий завжди, на позитиві. Це була людина, до якої можна було звернутися, і він ніколи не відмовить. Він горів, він жив, він працював, він старався. У нього було дуже багато планів, але, на жаль, які він не здійснив. В пам'ять про Євгенія у гімназії 28, в якій навчався чоловік, встановили меморіальну дошку. У рідному закладі зібралася повна зала людей – рідні, друзі, однокласники, побратими, учні та вчителі. Меморіальна дошка, яка сьогодні відкривається, буде нагадувати кожному з нас, що Євгеній віддав своє життя за нас з вами, щоб ми могли дожити, долюбити, відвоювати і здійснити головну його мрію – перемогти. Тож закликаю, робімо все для наближення нашої перемоги. Вшанував пам'ять полеглого захисника і міський голова Кам'янського. І наш обов'язок завжди пам'ятати всіх, хто віддав життя за кожного з нас. Пам'ятати подвиг Євгена, який навчався в цій школі, який став на захист своєї країни, свого міста, своєї сім'ї і кожного з нас. І робити все для перемоги України. Слава Україні! У Євгенія Бондаренка залишилася дружина, донька, син, батьки та сестра. Кохана загиблого героя закликає українців донатити на армію та робити усе можливе, аби перемога була за нами. Мені хочеться сказати, щоб люди не забували, що де війна, щоб вони максимально допомагали військовим, бо якщо ми не будемо допомагати, то, на жаль, прийдуть і сюди. Оксана Ващенко, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».